Власними силами та з Божою поміччю, як запевняють військові, на території військової частини Тернопільської окремої артилерійської бригади менш ніж за 2 місяці побудували молитовну капличку. Ідея побудувати молитовну капличку – це нашого командира бригади полковника Баранова Сергія Миколаєвича. Не вистачало духовного місця, і ми вирішили, командир бригади, і ми підтримали. Всі нашим військовим колективом підтримали і побудували молитовну капличку. Тепер військові капелани саме у ній проводитимуть святі літургії щонеділі та на свята. Ми приурочили посвятити нашу молитовну капличку до Святої Богородиці Покрови, до День захисника України. І капличка все буде відкрита, кому буде важко на душі, нашим, ті, що з передової приїжджають, будуть приходити, будуть молитися, будуть просити здоров'я, щоб наша Україна перемогла в цій війні. Під час побудови каплички не обійшлось і без меценатів. Небайдужі люди надали вікна та двері, а представники духовенства – церковну атрибутику. Сьогодні хотів би подякувати всім, хто долучився до цього будівництва. В першу чергу вам, святі отці, військовослужбовцям, які виконували роботу, і нашим помічникам безпосередньо, хто працював, хто надав матеріали. До слова, всіх, хто долучився до створення каплички, нагородили відзнаками та грамотами.